Крововилив через непрацюючий ліфт. 2 роки бабусі і мами з дітьми ходять на 9-й поверх пішки все тому, що не працює ліфт. Дійшло до того, що сталася травма на східцях. Чи запрацює ліфт? Далі у сюжеті. Пані Оля має 2 діток. Вони мешкають на 9-му поверсі в будинку по вулиці Харківській. За день вони дуже часто спускаються і піднімаються, адже маленькі дівчата потребують багато уваги. У мене 2 маленьких дітей. З ними потрібно вийти і погуляти 2 рази в день. Выйти в магазин, в поликлинику, если заболеют, это тоже по 100 раз в день туда-сюда, обратно по этим ступенькам. Така ситуація з непрацюючим ліфтом спричинила травму ноги у Ольги. Вона її підвернула на східцях, а тепер 2-й місяць не може вилікувати. Підвернула ногу, упала на ступеньках, сильне розтяження вийшло, кровоізліяння. Из-за этого у меня не получается вылечить ногу, из-за того, что постоянно нога в напряжении находится. Цей ліфт не працює 2 роки. Його вимкнули через вичерпаний термін експлуатації. Мешканці зверталися до мера і їм відповіли, що він є в списку на капремонт. Сьогодні на брифінгу міський голова особисто заслухав звіт керівника департаменту. Тобто плани на 2016 рік як мінімум відремонтувати близько 200 тисяч. Скільки? 200. У нас на даний момент вже 23 мільйони виділено, і ми хочемо ще 4,5. Я хотів би сказати, що трошки може не то, що не погодитись, бо я думав, десь що пропозиція буде біля 7 мільйонів, тому що ми рахували, що 250 ліфтів зробити. Будемо сподіватися, що за 5 місяців ми побачимо, як працює і цей ліфт. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини СТС.